1918 рік. Молода і ще слабка радянська влада стикається з безліччю супротивників. Вишукує внутрішніх ворогів, заради яких змушена вирішувати свої проблеми. Серед таких ворогів стає церква. Пограбування і руйнування церков, вбивство священнослужителів починається вже в 1919 році. Перша конституція РСФСР задекларувала: церква є відділена від держави. В Конституції УСРР 1919 року релігійна справа отримала більш широке трактування. Вона визнавала за громадянами право пропаганди релігійних і антирелігійних течій. Проголошення в радянській Україні відокремлення церкви від держави мало суто формальний характер. Воно постійно порушувалося радянськими і партійними органами. Із листа Володимира Леніна 19 березня 1922 року до В'ячеслава Молотова для членів Політбюро ЦК РКПБ. Не варто обмежуватися свідомою критикою релігії, а дати найрішучішу і нещадну битву чорносотеному духовенству. Чим більше представників реакційного духовенства вдасться нам з цього приводу розстріляти, тим краще. Придушити його опір треба з такою жорстокістю, щоб воно не забувало цього протягом кількох десятиріч. Одним із методів боротьби проти церкви було вилучення церковних цінностей, яке прикривалося необхідністю боротьби з голодом 1921-1923 років. Слід зазначити, що вилучення церковних цінностей відбувалося в деяких губерніях України дещо пізніше, березня 1922 року. Так, перше вилучення цінностей, або перша спроба вилучення їх, відбулася в Миколаївській губернії 26 квітня, а сама спеціальна комісія по вилученню цінностей із музеїв та церков була створена лише за день до цього. Першою в Миколаєві постраждала церква притулку благодійного товариства. З 30 квітня по 10 травня 1922 року церковні цінності в Миколаєві були вилучені з Леонідо Феодосіївської церкви при місцевій лікарні, католицькому костьолі Святого Йосипа, лютеранській кірсі, Олександро-Невській церкві при морському шпиталі, в церквах Марії Магдалини, Єдиновірчеській, Агрипино-Симеонівській, Новокупецькій та інших. В цілому кампанія по вилученню тривала до червня 1922 року. Однією з найбільш резонансних стала справа про вбивство агітатора Фекли Бармашової в селі Засілля. 1 травня 1922 року в цьому селі комісія по вилученню цінності зіткнулася з опором з боку місцевих жінок. Місцева жителька, член комуністичної партії, агітатор Бармашова виступила не лише на захист комісії, а й з пропозицією негайно вилучити цінності і зняти церковні дзвони. Майже одночасно натовп жінок-вірян став її бити. Представники місцевої влади намагались заховати агітаторку в дитячому притулку, але натовп знайшов її і там. Шукаючи порятунку, Бармашова втекла з притулку, але була знову перехоплена натовпом і вбита. За справою Бармашової 8 звинувачених було засуджено до розстрілу. Інші звинувачені були засуджені до різних термінів примусових робіт або виправдані. Цей випадок набув надзвичайного розголосу, про нього навіть писала республіканська преса. У вирішенні долі покараних брали участь сам Михайло Калінін і Григорій Петровський. Завдяки їх втручанню розстріляли тільки 5 із 8 засуджених до страт. Справа Фекли Бармашової була тільки однією з тих, коли люди ставали на захист своїх церков від пограбувань, але найбільш резонансною. Були і інші, з не менш трагічними наслідками. Влада була не в змозі протистояти вірянам без силового втручання. Тому гинули люди.
Кримінальні справи часто були сфальсифіковані. До преси потрапляли недостовірні відомості. Але це нікого не зупиняло. Вбивства і грабіж церков, вбивство безневинних людей, священників набирало обертів. У 20-х числах квітня 1922 року зі Снігурівки до Отбєдова Васильівки прибув уповноважений для опису церковних цінностей старший міліціонер Єгоров. Але віряни не відкрили церкву і не впустили його до неї, посилаючись на те, що храм новий і нічого коштовного в ньому немає. Настоятель храму, протоієрей Сергій Штанько, вмовляв людей впустити уповноваженого і дати йому можливість описати, а потім і вилучити предмети небогослужебного характеру. Але народ його не послухав. По черзі церковне сестринство почало чергувати при храмі. Після Великодня знову з'явився уповноважений і почав вимагати церковні ключі і коштовності. Не дочекавшись настоятеля, міліціонер вистрілив у повітря, народ вдарив у дзвони. Священник, почувши набат, поспішив до церкви, але вже було пізно. Народ зібрався не тільки з Отбєдова-Васильівки, а й з сусідніх сіл. Біля храму розпочалася бійка. За свідченням старожилів, люди збігалися хто з чим міг, аби тільки оборонити церкву. Як свідчать документи, уповноважений в результаті виступу прихожан втік до Снігирівки, але потім повернувся із загоном червоноармійців для утихомирення селян. Ті посікли військами жінок, постріляли по вікнах із тачанки і поїхали. А вночі заарештували священника отця Сергія, попечителя церкви Кирила Приймака і церковного старосту Прохора Бунчука. До Снігирівки їх не довезли. Староста кинувся захищати від катування отця Сергія, але був відразу розстріляний. Попечителю відрубали голову. Самого ж священника повозили, а потім закатували. Спершу йому відрізали вуха і ніс, посікли шашками руки, викололи очі, потім вспороли живіт і почали намотувати нутрощі на барабан колодязі. Цього святий отець вже не витримав. Ця трагедія сталася 27 квітня 1922 року. В наступні дні люди носили в'язням передачу до міліції. Там її приймали. Аж доки дружина візниці не сказала, що в живих нікого з них немає. Це підтвердили і снігурівські діти. Граючись в тому районі, вони знайшли руку, що стирчала із землі. А дочка Кирила Приймака, Мар'яна, знайшла тоді ж в балці обгризану собаками голову свого батька. Від побаченого вона втратила розум. Тіла загиблих відкопали і поховали біля огорожі храму. А влада ще довгий час забороняла на місці їх поховання встановлювати пам'ятний знак. Місцева влада була надзвичайно налякана таким сценарієм. Тоді ж по Отбєдові Васильівці новоствореним ревкомом був виданий наказ, згідно якого у волості запроваджувався надзвичайний стан. Населення повинно було протягом 24 годин здати всю вогнепальну та холодну зброю та набої, а також видати куркульський елемент та провокаторів, що агітували проти радянської влади. Взагалі ж, окрім настоятеля церкви, старости та попечителя, жертвами трагедії стали ще як мінімум 15 чоловік, котрих арештували нібито на місці побиття міліціонера Єгорова. Цінності церкви були вилучені, а храм ще довго потім стояв закритим. У 1937 році комуністи вирішили зруйнувати Васильівську церкву. Знайшлися навіть четверо добровольців, які почали відразу свою справу. Але як тільки вони почали руйнувати дзвіницю, сталося щось неймовірне. Знялася страшенна буря. В повітрі літали камінці, пилові маси збивали з ніг. День став ніччю. Вандали злякалися і повтікали. Після цього
Церкву не намагався зруйнувати ніхто. Кажуть, що всі четверо спершу захворіли, а потім один за одним повмирали. У другій половині ХХ століття церкву у Васильівці повернули вірянам. Там розпочалися служби. Років 20 тому місцеві священик і вчителька взялися відновити справедливість, віднайти могилу безневинно замучених. І тільки в 2008 році мощі загиблих, священика, попечителя і старости, були обретені, а самі вони були причислені до ліку святих. Тепер жителі села мають своїх небесних захисників. Представники миколаївської влади, які відзначилися розправами з населенням та правопорушеннями, не понесли покарання. Тим не менш, не вдалося виручити тієї кількості церковних цінностей, на які влада розраховувала від початку антицерковної кампанії. А по-друге, не вдалося звинуватити представників церкви у приховуванні церковних цінностей. Загальні матеріальні результати вилучення цінностей по Миколаївській губернії були наступні. Золота – 14 золотників 66 долей, срібла – 277 пудів 32 унції 7 золотників 10 долей, коштовностей – 30 долей, перлин – 55 долей, 1176 карбованців срібної і 5 карбованців золотої монети. У ході антирелігійних кампаній через пресу широко формувалася громадська думка про необхідність використання багатств церкви для розв'язання завдань соціалістичного будівництва та боротьби з голодом. Заголовки тих часів самі свідчать про це. Церковні цінності ліквідувати. Коштовності церкви трудящому народу. Землю церкви віддамо радянській владі. Широко публікувалися в газетах і матеріали про кримінальні справи проти священнослужителів. У 1929 році кардинально змінюються відносини православної церкви та держави. Протягом першої половини 1929 року більшовики видали ряд законів та постанов, що передбачали посилення антирелігійної боротьби на усіх рівнях. Але ці закони і постанови були лише прелюдією до подальших дій. Розпочинався другий етап наступу на церкву. У жовтні 1929 року почалася кампанія щодо зняття церковних дзвонів, що юридично підкріплювалася постановою секретаріату Всеукраїнської центральної виконавчої комісії від 11 грудня 1929 року про вилучення дзвонів. В ній говорилося, що вилучати дзвони можна тільки за рішенням окружних виконкомів на підставі рішення загальних зборів жителів населеного пункту. Клич «Дзвони на індустріалізацію» одночасно охопив майже всі регіони України. Особливо активно кампанія зняття дзвонів пройшла у Первомайській окрузі. Для цієї акції були зосереджені усі сили спілки войовничих безбожників. В ході антирелігійної, антицерковної кампанії формувалася громадська думка про те, що церкви знаходяться величезні багатства, які можна використовувати для соціалістичного будівництва. Антицерковна політика проводилася, і закриття церков проводилося двома шляхами. Перший – законний, формальний шлях, відповідно до постанов Всеукраїнського центрального виконавчого комітету. Другий шлях – це свавільне закриття храмів місцевою владою, яка не дослухалась до голосу і думки місцевого населення. Так, в Первомайській окрузі було закрито 19 церков, в Миколаївській окрузі – 17 церков.
Кампанія по закриттю церков активізувалася у всіх населених пунктах Миколаївщини. Безбожники організовували збори підписів жителів під вимогами закривати храми, знімати дзвони. Тільки під вимогою закрити в Миколаєві церкву 58-го Празького полку вони зібрали 5584 підписи і 27 резолюцій загальних зборів робітничих підприємств. Поставлені в тяжкі умови, служителі церкви не витримували утисків і відмовлялися від сану. Віруючі ж громадяни не мирилися із беззаконням. У різні інстанції окружної, республіканської і союзної влади йшли листи і звернення з проханням не закривати церкви. 5 лютого 1930 року Йосип Сталін оголосив свій лист «Запаморочення від успіхів». Соціалістична прибудова села стала стратегічно важливою для партії. Ну що ж, треба було чекати певних коректив у ставленні партії до церкви. В одній з постанов 1930 року ЦК ВКПБ навіть засуджувалося викривлення партійної лінії у боротьбі з релігійними забобонами. Зрозуміло, гучні заяви і постанови були лише демагогією, але послаблення партії щодо церкви мало свої кроки. Перш за все, це відчувалося у полегшенні ставлення до молитовних домів, які почали закривати в 1929-му на початку 1930-го років. Але повернення церков відбулося лише формально. Юридично більшість з них була не зачиненою. Втім, влади скористувалися відсутністю священників, значну частину яких протягом 1930-31 років було заарештовано чи розкуркулено. Голови колгоспів перетворили будівлі церков на зерносховища, а інші залишалися зачиненими за відсутністю священників. І закриття церков продовжувалося. У 1934 році постановами секретаріату ЦВК України у Миколаєві закрилися церкви Каспарівської ікони Божої Матері, Різдва Богородиці всіх скорбних радості, Свято Миколаївського Великій Коронисі. 1938 рік став завершальним у масовому закритті храмів на Миколаївщині. Наприкінці 30-х років ХХ століття можна говорити про припинення релігійного життя в Радянському Союзі. З 1935 року фактично припинив своє функціонування навіть Священний Синод. В Україні не залишилося жодного православного єпископа. Навіть та жменька духовенства, яка залишалась на свободі, зазнавала жорстоких переслідувань з боку партійних органів. І тільки з 1940 року, відповідно до постанови Політбюро ЦК ВКПБ, гоніння на церкву припинилось. За допомогою вилучення церковних цінностей більшовицька влада вирішила ряд своїх нагальних проблем. По-перше, були знайдені кошти для ставлення тоталітарного режиму. По-друге, була підірвана матеріальна база багатьох церковних установ. Ну ще пак, такого конкурента на ідеологічний вплив населення. По-третє, голод 1921-1923 років, фактично спровокований на півдні України і Миколаївщині, зокрема, дав змогу ліквідувати такі форми повстання, як селянські та церковні. Наслідки антицерковної кампанії відчуваються і досі.